нашу найгуманнішу, найдемократичнішу владу в світі. От так собі, вулиця Шовковична, там за невеличкий квартал звідси розташована Верховна Рада, великий купол великого цирку і великі циркачі отут зараз на вулиці з боку Інститутської охороняють підхід до Верховної Ради. А там далі тітушки. Ні, там далі прихильники політики режиму Януковича. Ні, Ремарка і Каміна там. Ми повертаємося на Майдан. Чех? Ні. Ахмед. Кажуть, що там живуть в Маріїнському парку поклонники Ахметова. Ахметової. Анни, Інни, Рената. Ренатова. Я знаю, що наші пропонували організувати таке реаліті-шоу «Останні тітушки». Запустити. Хтось тітушки в Маріїнському парку найдовше проживе. Думаю, і бажано без тепла і їжі. А мертві рахуються? Проживе, каже. А, я не прибуду. Зеленка не зеленка. А що за зеленка? Я щось не зрозуміла. Яка зеленка? Що всі пишуть про зеленку? І головешки. До речі, до цього часу літали головешки, від сьогоднішнього часу гречка. Він теж тікав. А ти знаєш, де його посадили? Біля Суботівці, бачу, блок наш. Там землі рахи, як мусор стоять ззаду. Так ви ж... Ой, в мене вже акумулятор розвинчився. Ні, до речі, там лишилося порожнє місце, але там в Верховній Раді це розуміє, чи то 455, чи то 460 місць. І є, ну, кілька там по краях, які вільні. Там, де факти свободи сидить, є от посередині одне вільне місце. І я думаю, що він багато заплатив за те, аби... Йому посадили за ударом. Я запитаний працівників апарату, за яким принципом розсаджують штрафи. Ви знаєте, що вони пришли, я покажу. Ми ж хочемо тут місця. Ні, ну вони ж ділили, здається, знаєш, як було, ну, типу, ще перед складанням присяги вони, типу, якась погоджувальна рада з керівниками фракцій, ну, ще не існуючих на той момент, але, ну, зрозуміло, там, представниками фракції, тобто їм пропонували такий варіант, такі-такі, але якось вони поділили взагалі на те, що ліваків посадили по правій стороні, а, ну, тобто, взагалі ж, типу, ні, ну, взагалі ж принцип посадки в парламентах із Великої Британії, це те, ну, воно ж з дзеркальним відображенням, так, як і все, у нас в Януковича і усі решта. Але, ну, а місце, я знаю, що дуже велике. Я навіть пам'ятаю той день. Сіндрочка концентрація, просто що депутатів. Надо говорити на метр. Ні, ну просто все. А я сьогодні не ходила туди. Я вчора була ввечері пізно. Вони от чого про цей про зеленку кажуть. Про те, що це по Харкові, там ж власне по Зеленкою проливають такі. А Лузенко теж Харків ні? Так. О, дивіться. Все, запас Зеленки. Знаєте, це трошки пасе задній, зараз так. Так, знаєте, ти просто. Так. Не спричинував. Ти приїжджаєш. Так, Зеленко. Хорошо, що не йод. У мене питають, чи є заряд додатковий для трансляції. Поки що я, не знаю, дійду до Майдану, щоб покажу, що там відбувається, вернуся десь про спілки і буду заряджатися. Може потім вночі. Що, мене покинули? Мінтів чи що, панковий? От так собі можна ходити вулицями серед Києва, оскільки все одно там прикритий рух. А там же...
Люди, ви знаєте, що таке головешки, бо люди просять пояснити. Це, знаєте, коли взяти чечетова, типу відірвати йому все, що ниже, нижче плечей, те, чим він махає, те, чим він, не знаю, що він там робить, стоїть, сидить і лежить головешка. На рахунок резолюції харківської охорони. Ми з ними говорили на рахунок того, скільки виділили в новому бюджеті на 2014 рік, скільки виділили на дітей, скільки виділили на МВС, на всю структуру силовиків. Так от, і ми їм сказали, що на дітей онкохворих виділили 360 чимось разів менше, ніж на міліцію. І керівник цієї охорони сказав просто геніальну фразу. А ви думаєте, всіх дітей потрібно лічити? Ну, типу, після цього ми просто мовчки розвернулися і вийшли із парка. Зрозуміло, що ну, це клініка. І вас вилічать. Так, там говорити. А один із них каже, знаєш, стоїть, щось ми його запитували, і він каже, ми запитували, чи знаєте ви про цей факт цього зловживання в новому проєкті бюджету. І він каже, дівушка, що ти мені хочеш? Я до 5 років думаю, що ти є дебіл. Ну, я йому коректно відповів, що, мабуть, він на даний момент теж є дебілом. Але... На що він образився, розвернувся, пішов. Ну, таке буває. Вони образують там взагалі дуже такі, знаєш, душевні тітушки. Так, так. І здається, вони читали недавно якусь поему або щось типу Джейн Остін. Боже, підібіждення, там все, зараз дуже рані. Туди. Так, там запитував, чи то Роман Колик, тато був Роман. Він є тут ще? Є. Перлик. Що на Майдані? Ну, на початку я йшла просто саме з Майдану і вирушала, тобто те, що там відбувається, ну, зараз за 5 хвилин, за 10 буду там, будете бачити, що на Майдані. Ні, їм що, треба лічення? А ви читаєте, що їм нужно лічення? Тут мерендація, пані працювала. Що кажуть в мене люди, що зараз сидять вдома, вони зараз потворно бачили світу. Вони бачать якусь панічну перегрузку і всяку фініку. І смутно всі зручки відбувається. Бімба! Да, да, зараз так нагнітається. Ти бачила, що відео поставили, що танки якісь є. Ні, ні, да, я не дивлюся просто нічого, я тільки собі тільки пишу. Правильно. Просто в грани тобі знаходить така інформація полювати. І от своїх людей, на яку можна враховувати. А то, що ти сюди читаєш, там чергове якесь капслоком, затиснутим. Ні, я читаю, коли додому йду, наприклад, так, коли там мене довго немає, то я захожу десь почитати. Але так в основному, я не телевізор, ні, дивлюсь телевізор трансляцію з Майдану. Просто так. Чи хто питає, там бачив якусь новину сюжет? Ні, не бачив, бо телевізор не дивлюся. І вам усім раджу, їдьте на Майдан, все знатимете. У мене телевізор не працює вже. Це вулиця Інститутська, за рогом Інститутської, Городецького, стоять автобуси, стоять мільтенти, що там активно оберігаючи спокій рядовців і провладних депутатів, які на ній засідають, десь там не криться на Банковій. А, до речі, ще сьогодні засідає бюджет, ну, сьогодні багато комітетів засідало, але... Зокрема, сьогодні було засідання регламентному комітету, на якому розглянули пропозицію регіонала Олійника, європейського регіонала Олійника, про спрощення процедури позбавлення мандатів відповідно до депутатської недоторканності народних депутатів. А це пішов антифашист В'ятрович. Ай-яй-яй. А він, до речі, чому сказав, не обурювався на рахунок того, що він з Бандерником, да. Ти бачиш, він не писав нічого? Не знаю. Він, мабуть, йому треба Росолінську ліби для того, щоб нам дискусію провести з цього приводу. Хтось писав, слухай. Писав кіпіані. Такий гнівний пост написав, що і для них це Убер Аліс, їхні Бандери. Вони відлякують своїх опозиційних. Ні, чому там вже хейт? Вона взагалі, що побудуть. А що, я не розумію, а чого? Когось хвилюють стосунки Свободи із союзниками. Союзників не хвилюють, а всяких кіпіані хвилюють. Знаєш? Не,
знаєш, Кличко, Юрія Бандера, тільки тоді, коли до нього прийшли якісь там радники, скаже, ой, цього не треба, тому що в нас відвернуться виборці сходу, які вже нас в кармані. Ні, я думаю, він без радника Бандери боїться. Як вогню. А пам'ятаєте це інтерв'ю? Пам'ятаєте це інтерв'ю його ще десь, не знаю, якось 8 чи 9 років? Так що? Але люди здатні змінювати свою думку, особливо політики, тому ми його навчимо і виховуємо в правильному ключі. Ти знаєш, що повернувся до Конституції 4-го року, до парламентського президентського форму правління? І він був тільки кандидатурувати якісь реформи, тільки кандидатурувати міняти країну, а він хай собі до Чернівеччини спілкується. Шутливо. Так, так. Ти знаєш, як обличчя, як упаковка країни, де він просто звісно ідеальний, тобі не споришся. Обличчя? Це вже мусило думає. Що, як обличчя? Рисьйоні. Дуже побиття. Слухай, я собі подумала нещодавно, що от три лідери хіба опозиції, вони ж всі, хто наскільки зависокі. І бихтись був, наприклад, знаєш, такий десь 1.50 м. Як я, наприклад, 1.75 м. Ну, це ж 1.75 м це нормально. А ні, ж краще високий був. Ні, 1.50 м. Старий такий, а як тобі поставлю? О, Наполеон, як я. О, я ж бачу, куди ти мітиш. Ні, насправді ні. Ні, з того толку мало буде. Не можна пошити. Керівництво дівчини. Мене вдохновило там всі працюють ця партія. Не знаю, наскільки це, не буду казати, це така, яка організація, одна міська дописала керівництво жінку. Хлопці собі, знаєш, особливо чи молодші. Старші якось адекватно реагують, а такі пацани років по 18-20. Знаєш, та, і вони такі, ну... Думаєш, вони будуть кращими? Так, ні, не те, що кращими, але сам факт, що вона керівництво жінка, так. І ти будеш видно, знаєш, що вони ще не переросли, коли це розуміло. З іншого боку, в принципі, місцевим осередком керуватися, де комунітичка. Це було якісь кізначі помороки 45-го. Нація могутня і молода, разом сила, разом сила, землі сила подарує нам. Сонце усміхнеться, Україна моя, перемогу лиш навіта. Або на Майдані, або там. Україна моя, перемогу лиш навіта. Ну, запитує, куди йде Аронець, я не знаю, куди йде Аронець, його немає, мене звати Лариса Лавринчук. Я от тимчасово ходила гуляти до Верховної Ради майже, до вулиці Шовковичної, Садової, Інститутської, виходила на Банкову, зараз повернулася на Майдан Незалежності. Мали люди дуже просили показати, що відбувається на Майдані, ось так, на якийсь такий спортивний голос, якщо чесно, але люди співають, і це добре, але мені тут дуже на вуха дав, я так розумію, що вам також. Перепрошую, але знову я так відчуваю. О, мені щось це нагадує, коли був штурм Майдану, то мене так само, а тоді боліло горло, наступну добу не могла говорити. Ну, зараз, кого вам порахувати людей, що здуріли? 3 мільйони, як мінімум. Лариса Тітушка, це мене ж останнім часом тітушки досить часто називають через мою шапку здебільшого. Перемогу лиш тобі віддав. Слава Україні!
А я сьогодні не в кедах, я сьогодні майже на каблуках. Ти там писав мені про те, що кеди тітушки ходять. Але влітку я переважно в кедах, так що... Ще не знаю, якось так день. Дякуємо, пані Раїсі. Ні, коли там десь сижу на сесії. Уявляєте? Раду, тоді доводиться, які гарні. Обов'язки вдягнені. Мені, що у нього сусіди, а у них який. Аби мене не виганяли. Ні, ну... Я би мав таких сусідів, співали би, колядували. Що вам нормально видно, бо в мене яскравість екрану досить такої низька зараз. Але типу... Ну, як погані сусіди, то їх треба послухатися. Я сподіваюся, що на яке зображення впливає. Просто в мене дуже темно. Люди там красиві, славний край Київщини. Що по це його там... Скільки території забирати? Так, у нас є ще один народний поет. Анатолій Білош, попрошу його теж до слова. Ні, взимку тітушка, коли в шапці. У мене шапка, я не буду себе показувати. Слава Україні! Але... Вам привіт з повноводного Дунаю. Я сам з Бессарабії. Звідси мені телефонують і кажуть, стійте, півнижки вона себе показала. Стійте і наступайте! А відносно того, що Одеса піднялась, то я вам розкажу, мені по телефону, що співають в Одесі. А зіром жав'яний, а зіром палений, а зіром теж хоче зніч. Його поймали, арестовали, і паспорт показати. Паспорта нету. А зараз пробуйте до сцени. Давай монету, закопал. Снимай штаны, будем бить тебя мы. А я добавлю, по-украински. Посадимо на бимбу и до Путина. Это Одесса. Дунай, Бессарабия. А тепер, суки, щоб пані Раїса співала пісню «Разом сила». Я теж автор. Ну, ми грали. Це я хочу оригінально прочитати, як вірш, марш. Марш свободи. Це не разом. Ну, я хочу вам просто, як варіант. Перепрошую, зумувати не можу, так ми... Браття українці, прапори вище. Синє, жовте повстання не гра. Хай цей бандита погрозами свище. Звільни від нас. А Азерівська мара, разом сила, ніч паханату кинути нам, сонцем усміхнися, мила, перемогу лиш тобі віддам. Перші студенти, студенти калинового цвіту, площі вгинає мільйонна хода, спів наша зброя, наші нація, нація. Я думала, він далі не буде розказувати вам, що до сцени. Разом але... сила, разом там? Сила, ніч паханату кинути нам, сонцем усміхнися, мила, перемогу лиш тобі віддам. А хто каже, що мене немає? Ніж емоції в роди, розумію. Бо п'єм не водку з витяги виною, підіймаємо сонце свободи, радощі в груди, додому йдемо в Європу. Слава Україні! Дякуємо. Так, шановні друзі, тут в мене знаходиться в руках трудова книжка Воробйов Олександр Георгійович. Ви загубили... А, може ви і не загубили, ви просто дали. Ви думаєте, що ми тут заповнюємо вам чи що? Бо тут записано «Звільнений в листопаді по власному бажанню» і тут почнеться так, 56-й день роботи на Майдані. Але... Ми не заповнюємо трудову книжку, тому, будь ласка, заберіть її назад. Ще раз повторюю, Воробйов Олександр Георгійович. Приходьте, є трудова книжка. Насправді, ваш громадянський вчинок прекрасний, вам подвоюється стаж, відразу не знаю, на скільки років. Правильно я кажу? О, слухайте, не треба придумати таку справу. Законодавчу ініціативу подати. Добре, шановні, шановні друзі, тут є наш побратим, активіст Зорян Шкіряк, я прошу його до слова. Я знаю, що вистачить батарея, але зараз Шкіряка ще... Слава Україні! Патріоти, друзі, перш за все низький вам уклін
за те, що ви відгукнулися, і всі як один сьогодні прибули на наш революційний майдан для того, щоб захищати наш форпост свободи, територію вільну від Януковича і його банди казнокрадів і брехунів. Ви знаєте, що сьогодні ми отримали інформацію.